своє розуміння. Якщо ти не щось робиш, значить ти є щастя, така Японія, дихай на здоров'я. Ну, а якщо, скажімо, Майдан, це фекція, як каталізатор пробуджує. Якщо ж ти така, якщо всі ці комфортних умовах, Можливо, мене не можна рівняти, тому що я все життя боротьба, я ж постійно воюю там сюди. Я постійно воюю за зерна проєкти, тому я попросився на Майдані, мені здається, це жодно, тому що те, що я роблю, значно складніше, тому то я завжди. Навчіть! Якщо на Майдан, то це якраз було падіння в порівнянні з побоїщами, які я постійно роблю. Спасибо, Таня, спасибо. Здоров'я, любви. Дякую. Удачі, будь у тебе удача, будь у всіх. Золоті слова. А якщо ти почитаєш мої лекції, станеш жирним старим кальмаром і почнеш це розповсюджувати далі, користі буду валом. Що? Все. Все. Спасибо. Спасибо. Попадать, что это?